Тривалена перемога. Черкаські мавпи на власному паркеті поступилися будівельнику. Лідируючи протягом усього матчу, підопічні Максима Міхельсона розгубилися наприкінці зустрічі, чим скористався будівельник. Кияни майстерно перевели гру в овертайм, де й дотиснули черкащан. Чинного чемпіона черкаські баскетболісти зустрічають не гостинно. Команду веде за собою Марвін Джеферсон. Баскетболіст домінує на щитах, чим заводить усіх партнерів. Хороший темп і рух м'яча дозволяє черкасцям виграти першу чверть 25-18. Черкаські мавпи дуже хорошо нав'язали боротьбу, і вони сьогодні вийшли битися дійсно на победу, и это было видно по настрою и по тому, как они шли на подбор, по тому, насколько они были заряжены в защите. Они очень хорошо, агрессивно играли в защите и заставляя нас делать достаточно много потерь. У другій чверті чемпіон оговтується, гравці будівельника збираються із силами та здійснюють хороший ривок, унаслідок чого кияни підбираються до мавп на відстань однієї атаки. Однак черкасцям є чим відповісти. Нестримний Марвін Джеферсон знову веде за собою команду. Завдяки вдалій грі американця черкаські мавпи мають гандикап у 7 очок – 45-38. Ми доволі таки хорошо грали першу половину. Я б навіть сказав, в третю четверть продовжили, десь якісь ошибки в защиті більше допускали в третій четверті, але в цілому були в грі, залишались все время в грі і побіждали. Після великої перерви баскетболісти будівельника поступово нарощують темп і скорочують різницю. За рівною боротьби команди продовжують грати і в четвертій чверті. У певний момент черкасці знову попереду на відстані 6 очок, але кінцівка повністю за столичним клубом. Кияни скорочують відставання і за менш ніж 2 секунди до кінця четвертої чверті переводять гру в овертайм. Віддалися повністю на всі 100% і показали характер. В кінці як треба грати. Да, так у нас були проблеми, ми у четвертій четверті на початку не могли попасти багато своїх відкритих кітків, але в кінці ми просто провели феноменальні 4 минути. У додатковий час будівельник продовжує домінування. Як результат, долає черкаські мавпи 83-89. Виігрують ігри ігроки, проігрують ігри тренер. І уверен, що і в цій грі не виключення. Нужно искать, где ошибся. В будь-якому випадку, які б глупі не були потери в четвертій четверті в овертаймі, а всього їх було 9 за цей період, тобто кінцівка четвертої четверті, овертайм 9 потерь, при тому, що в першій половині 3. Після цієї гри черкаські мавпи їдуть у Кропивницький. 14 грудня команда зіграє матч-відповідь Кубка України проти Золотого віку. Юрій Олійник, Вікторія Хамаза, Анна Сенченко, Віка Спорт.